і ті, значить, партії, які підписали угоду, вони становили більшість. Інші образилися, що а ми що, меншість. Ну, але так воно було. Пізніше воно то не спрацювало. Та? І на сьогоднішній день немає такого. Є угода підписана, хто підписував, вона називається «Угода про співпрацю між депутатами в міській раді». Ви підписали ту угоду? Я підписав ту угоду, бо я був ініціатором переробки тої угоди, бо спочатку угода планувалася як створення більшості в міській раді. Ми переконали Олексія Васильовича того не робити. Якщо стоїть питання, чи є сильна влада, може вона сильна, але сильна не в своїй демократії, не в своїх якихось там конструктивних рішеннях, а просто в такому, знаєте, як відносно мера, то є досвід, є розуміння і є ціль. Якщо йому підіграють в деяких тих питань, які ми говоримо, що різні голосування, треба чи не треба, от дискусія, та дискусійно можна тут сперечатися, то можна казати, що то є от більшість, може і він так вважає, що створилася більшість, і от практичні голосування показують, що воно десь так структуризувалося і є певне число. Чи я є випереджаю питання, чи я є в опозиції, чи я є в більшості? У мене інакше питання. Може воно буде інакше, але я скажу, що можливо після останньої сесії міської ради, яка відбулася, якщо буде так питання стояти, може ми до того підійдемо, бо рік роботи прийшов, і земельник, і інші питання, бо такої недемократичності, яка була на останній засіданні сесії, такого ще в історії не було. Тому питання до вас. Пам'ятаєте, ви свого часу проголосували, я підведу ті два питання, що Петро Суда задав, і до вас питання. Ви стали одним з тих, хто переламав хід сесії одної, і ви зі Звіром проголосували і приватизували ті два об'єкти. Ви тоді були в більшості. По інших ваших голосуваннях я побачив, що ви вже, не то, що проти мера, але ви в меншості, з меншістю голосували. От поясніть свою позицію. Є логіка прийняття рішень. Якщо мені підказує та логіка, що то є рішення правильне, маючи я досвід, скажімо, там і життєвий, там і депутатський. Якщо я вважаю, що то є правильно, то я можу голову підтримати. Тут немає, як сказав Богдан Іванович, тут немає категоричності, що от голова пропонує, а ми ні, категорично ні, бо ми так хочемо, як спеціально. І тому в даному випадку я голосував і вважав, що то є правильно. Хоча там, як було описано, трошки не так, я не буду тут деталізувати. А в тих питаннях, якщо ми знаємо, що то є для громади, воно невигідно чи неправильно, то питання, якщо в питанні якоїсь моралі, воно неправильно і так далі, що вирішується цим питанням, я вважаю, що це неправильно, я не можу себе до того, долучити, я то не голосую. Ясно, я зрозумів. Є відповідальність перед громадою, є мораль. Давайте надамо слово трошки громадським діячам. От Олег Гайдук, я не знаю, як правильно його організація називається.